Угорщина і Словаччина за посилення санкцій проти Росії. Раніше керівники цих країн-членів ЄС виступали проти і обіцяли накласти вето, якщо Євросоюз ухвалить нові обмеження. Крім того, вже після запровадження кількох етапів санкцій угорський прем'єр Віктор Орбан підписав із Москвою угоду про будівництво газогону «Південний потік» в обхід України. Приєднатися до позиції всього західного світу змусили останні дії російської влади. Їх в угорському МЗС називають неприйнятними. У Центральній Європі знають, що означає мати сусіда, подібного до Радянського Союзу, і не хочуть знову це відчути. Цитує видання Financial Times угорського прем'єра, міністра закордонних справ Петра Сиярто. Він пообіцяв, що Будапешт підтримає всі рішення, які приведуть до швидкого завершення конфлікту в Україні.